Друзья, спасибо за аплодисменты. Редакция программы «Подробности» представляет очередной выпуск нашей еженедельной политической дискуссионной программы «Черное зеркало». Программу ведет ваш покорный слуга Евгений Киселев, помогает ему мой коллега Алексей Лихман. Здесь у нас в студии собрались политики, политологи, журналисты. Я напоминаю, гости дорогие, у кого из вас есть микрофоны, к сожалению, у нас на всех не хватает, но те, у кого микрофоны есть, вы можете, не дожидаясь специальных приглашений с моей стороны, вступать в дискуссию. Ну а сегодняшнюю дискуссию, у нас много разных тем, но мне бы хотелось начать все-таки с печального события, которое произошло вчера, которое вызвало колоссальный общественный резонанс, множество разноречивых откликов. Я имею в виду громкое, судя по всему, политическое, во всяком случае, я так считаю, что это политическое убийство, убийство публициста и писателя Олеся Бузины. Покойный был человеком, который проповедовал взгляды многим несимпатичные, во всяком случае, мне в том числе, но я как журналист и как убежденный, извините за пафос, либерал, всегда исходил из знаменитого вольтеровского. Мне ненавистны ваши взгляды, но я жизнь готов отдать за то, чтобы вы их могли свободно высказывать. Событие это, на мой взгляд, плохое для Украины, потому что журналистов нельзя убивать. Вообще жизнь человека, она бесценна. А журналист, у которого есть только слово, особенно незащищенный человек. Ну и, конечно же, репутации страны это, на мой взгляд, совершенно не прибавляет. Какие версии, господа? Это главный вопрос, который сейчас стоит. Вот вам, Владимир Фисенко, вы в некотором смысле ньюсмейкер у нас. Потому что... совсем неожиданно для себя. Да, вот вы опубликовали в своем Фейсбуке письмо, которое вам прислала некая организация, именующая себя Украинской повстанческой армией, и пошло и покатилось. Ну, пошло и покатилось еще вчера. У меня даже подозрение, что вот это письмо мне прислали именно потому, что я высказал версию еще вчера о том, что за убийством не только Бузины, но и Калашникова могут быть российские спецслужбы, заинтересованные в том, чтобы, скажем так, создать материальные фактические подтверждения якобы террора, политического террора в Украине, и тем самым сделать материал информационный, подтвердить пропагандистский тезис, который должен высказать на своей пресс-конференции Владимир Путин. Вот как бы это и было сделано. Я сказал, что скорее всего или возможно, если найдут исполнителей, то ими могут оказаться представители радикальных националистических группировок. И тут вот как раз и прислали подтверждение. Ну, вернее, приписать. Приписать, всего, наверное, совершенно верно, да. Вот это письмо, которое прислали, я сразу же высказал подозрения, сомнения в том, что это настоящие националисты, скорее это маскировка под националистов, потому что, ну, во-первых, использование вот в качестве названия организации названия исторической УПА, вот это уже вызывает подозрение. Если бы это была какая-то новая группировка, она бы и называла себя по-новому, чтобы отличаться и от свободы, и от правого сектора, и от всего того, что было раньше. Потом использование ряда терминов. Ну, потом вот СБУ и русизма нашла. Да, вот кто не знает, Лубкивский, Марьян Лубкивский, представитель СБУ, сказал, что первые данные вот проведенного анализа этого документа, который вам пришел, ну, электронного документа, который вам пришел по почте, свидетельствует о том, что, во-первых, отправлен он из ФРГ с использованием таких специальных средств маскировки, маршрутизации этого имейла, так называемого анонимизатора и транзитных IP-адресов в Великобритании и в Соединенных Штатах. И плюс лингвистическая экспертиза свидетельствует о том, что письмо на украинском языке писал человек, не вполне владеющий украинским языком. Там есть кальки
с русского. Скорее всего, человеку, для которого русский язык является первым, родным, основным. Ну, там, например, не там, где должно быть гучно, да, громко используется. Плюс вот это словечко, ну, извините за этот термин словечко, да, ну, аттентат. Оно как бы вот сейчас в современной политической лексике, лексике не используется. Это вот архаизм в известном смысле. Но здесь оно используется, потому что в России нарочито. Это считается... Ну, все, да, это, все это, на ваш взгляд, говорит о русском следе. Ну, я очень осторожно высказываюсь. Угу. Кому это выгодно? Вот я, прежде всего, как политический аналитик, задаюсь вопросом, кому это выгодно? Используется это сейчас в информационной кампании именно в России для того, чтобы показать, что якобы в Украине развернут политический террор. И это надо как-то подтверждать. Причем обвиняя именно украинских националистов. Сегодня несколько ток-шоу вышли практически одновременно в эфир, которые... Я еще хотел напомнить, что героизирует. Вот эта пресловутая УПА появлялась однажды в момент Майдана, во время Майдана, уже на излете Майдана, когда было несколько нападений на милиционеров. А в каком виде, напомните, Паш? Да, да, да. В Херсоне и в Киеве. И якобы на этих милиционеров, тогда их порезали там ножами, нападали вот эти боевики УПА. Паш, ну это же были тогда тоже нереальные люди. Это было какое-то фейковое заявление в одной из соцсетей, если я правильно помню. Это было заявление Министерства внутренних дел сразу. И тогда обратили на это внимание, что Министерство внутренних дел Украины сразу же, буквально через там, пару часов после вот этих странных историй с нападением на милиционеров. И тогда студенты, которых обвиняли в этом нападении, они говорили о том, что они стали жертвой каких-то тетушек, что там какие-то непонятные тетушки устроили заварушку, напали там и на них, и на милиционеров. Потом все сбежали. Сами эти студенты вызвали милиционеров, а потом неожиданно превратились вот в этих боевиков. То есть сейчас могли использовать УПА. Старую заготовку. УПА полтора года назад вдруг всплыло сейчас. Но тут нужно еще добавить, что УПА – это такая негативная дискредитационная стигма на Украину. Вот Бендера, Шухевич и УПА. А если учесть, что сейчас в России… Ядовитый маркер. Да, такой, вот такой ядовитый россиян. Маркер, да, это такой негативный бренд, ну, если говорить языком известный, маркетолога, да, известный. В Украине. УПА – это сразу все вздрагивают в России. Так вот, если учесть, что они еще… принялись вот обсуждать вот этот пакет законов о декоммунизации, да, да, вот и они говорят, что там героизируют УПА. Фашистская власть в Украине героизирует УПА, хотя там в законе речь не о героизации, а о признании их как участников национально-освободительной войны. Так вот, это все ложится как раз вот в русло дискредитации Украины, последних законов. И вот это вот, что УПА как раз и... вот то, что они написали, вот УПА и убили Бузину. И теперь вот к чему приводят ваши законы о героизации УПА, о декоммунизации, о десоветизации и так далее. То есть настоящий нацизм. Вот так это можно прочитывать. Имеет ли право на существование другие версии? И конечно, какие наиболее вероятные? Все ли здесь согласны? Аналогичного листа отримав сьогодні на електронну адресу опозиційний блок. І тому оця дискусія, яку ведемо, ми, вона якась двовимірна. Сьогодні дуже багато отримали це письмо. Складніше. А що за письмо прийшло на ваш сайт? На сайт опозиційного блоку надійшов лист від цієї самої організації, в якому в ультимативній формі надано 72 години для того, щоб ми покинули територію України. Можна, інакше... не ви. Там немає. Ну, я вам передаю текст. Так я передаю текст, теж знаю. Текст, який надійшов на нашу адресу. Електронну адресу, де надано було 72 години в ультимативній формі, щоб покинуто було Україну, інакше буде фізична розправа. Сьогодні ми могли але поговорити... Але анонімно, там же не казано, що опозиційний блок має покинути. От текст якраз вот, да, за вами. По тексту да. Розгортаємо обіжальну боротьбу знаєте, з антинародним колеги, режимом. Дуже правильно почалася наша дискусія. З того питання, кому вигідно. Давайте розмишляти про те, кому це вигідно. Давайте подивимося про те, яким чином вчора розгорталася інформаційна політика російських каналів. Ви читали, що там відбувалося? Укронацисти вбили відомого малоросійського письменника. Все. Цієї тези вистачало на все. Ми повинні зараз розуміти, що зараз ведеться війна. Війна на сході України, ведеться війна інформаційна, ведеться війна в інших параметрах. І ми повинні розуміти, що ці вбивства, які зараз, і не треба відкидати також вбивство колишнього депутата Калашникова, це є один із елементів, можливо, гібридної війни, яка ведеться Російською Федерацією. І навіть ті листи, які сьогодні отримали відомі політологи і
опозиційний блок, вони стверджують тільки про те, що опозиційний блок зараз чітко нам підтвердив мету цих вбивств, цих провокацій. Що вони вже кажуть, що їм погрожують, є ультиматуми, покиньте Україну і тому подібне. Чому політологам прийшло? Тому що вони знають, що політологи, вони професіонали, вони експерти. Вони все одно дадуть цю інформацію в маси, в правоохоронні органи, і ця інформація буде крутитися. І саме ці факти, що ми зараз обговорюємо цю інформацію, це і є один із елементів, який було закладено в ці вбивства. Так що нам робити зараз, Андрій? Що ви зараз рекомендуєте? Замовчення ситуації не замовчення. Ми повинні чітко зрозуміти, що ці вбивства повинні бути розслідувані і публічно наданий звіт, хто вбивця, хто замовник і яким чином все це відбувалося. І більше того, навіть якщо дійсно вбивцею Олеся Бузини виявиться якась нова, можливо, або стара націоналістична організація, то треба з'ясувати, хто був замовником і хто це все оплачував, фінансував і планував. Ну, оплачувати там було що, тому що це високопрофесіональне убійство. Ну, не факт, що воно високопрофесійне. Деякі елементи свідчать про інше. Не треба бути великим експертом, щоб, в общем-то, в принципі, об этом догадуватися. Я просто вспоминаю, в редакції «Нового времени» всі з ребятами сиділи, смотрели, як пішла прес-конференція Путіна, коли появилося це сообщення, йому передали. Владимир Владимирович, только что убит украинский журналист Олесь Бузина, и вы просто посмотрели бы на его мимику. Это было совершенно очевидно. То есть для человека он даже бровью не повел. Говоря, для него это не было. Он не может. Он был, мало того, когда он начал, там сложно, когда он начал вести дальше, как бы рассказывать, да, отвечать на это. Это был спич там заготовленный, совершенно четко заранее заготовленный, минут на пять, не запинаясь. Это не был экспромт. Да, ваш главный редактор Виталий Сыч написал у себя в Фейсбуке, кстати, что вы как раз в редакции еще думали, нужно ли ставить это на ленту новостей на сайте, или все-таки дождаться подтверждения второго источника. А президент Российской Федерации вильно владеет этой информацией и комментирует это, как уже факт. Да, пожалуйста, Сергей Алексеев, депутат блока Петра Порошенко, он у нас первый раз. А вам не кажется смешным, что президент Российской Федерации тут же получает эту информацию и тут же это комментирует? Это просто смешно. То есть это явная постановка, явно пророссийская постановка. Это печально, скорее. Это печально, да. Но президент Российской Федерации как бы комментирует убийство, которое совершено буквально недавно, буквально в данный момент. В Украине, тут же в прямом эфире, это, конечно... Но убийство под пресс-конференцию тоже звучит как-то ну, слишком уж конспирологически. Нет? В Украине последнее время. Сергей, ну, вам действительно не кажется, я повторю вопрос. Вот не кажется вам, что тут чуть-чуть перебор с конспирологией, что вот убийство ради одного под пресс-конференцию? Ну, это знаете, понятно, это понятно, что это постановка. Оскільки дійсно ця прес-конференція планувалася, вбивство планувалося, і що президент під час прямого ефіру оголосить, що ще раз, ще укронаціоналісти вбили знову людину, яка була проросійсько налаштована, і яку начебто, яка начебто не влаштовувала українську владу. Давайте так тепер, кому це вигідно? Про реакцію української влади. Дивіться, дискусія зараз зводиться до пошуку ворогів. Давайте пригадаємо аналогічні події, коли вбили людей, були у Франції. Що робила влада Франції? Кожну годину правоохоронці Франції інформували людей, що зроблено по цій справі. Президент країни, уряд. Через день вони знайшли вбивця. В Росії, коли вбили Німцова, як би там не було, але кожну годину інформували людей, що робить влада. Так, розслідувала. А тут знаєте, сьогодні вбивають щотижня людей. Скажіть мені, давайте. Наведіть мені хоча б один факт тут відразу... розкриття такого вбивства. І яка може бути довіра людей до влади, коли влада не може захистити людей, люди лишаються беззахисними. Я тут відразу відповім про це опозиційного блоку, якщо дозволите. Скажіть, будь ласка, сьогодні прем'єр-міністр України публічно звернувся до правоохоронних органів, до Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України і Національної гвардії. Звернувся, щоб до середи надали публічний звіт правоохоронні органи про роботу, яка була проведена з розслідування цієї справи, і виявлення винних. І більше того, він звернувся з метою того, щоб Національна гвардія забезпечила зараз порядок на кожній вулиці, в кожному місті. Тому говорити про те, що зараз українська влада не робить... Що зараз робиться по цій справі? Люди не знають. Люди не знають. Не було зроблено. Я хотів би напомнити, що до сих пор
многие преступления, и недавние, и очень давние, не расследованы. Мы до сих пор не знаем, что с Черноволом произошло. Да, до сих пор вопросы по гибели Черновола, до сих пор вопросы без ответов по отравлению Ющенко. Я не говорю уже об убийствах на Майдані. Коли вбили людей на Майдані, сьогодні відповіді немає. Хто вбив? В Штатах 50 лет спорят, хто вбив президента Кеннеді. Повністю согласен. Візьміть мірову статистику розкриття заказних убийств. Давайте будемо реалістами. А якщо взяти за основу версію, що це зробили службы, спецслужбы Российской Федерации, это еще усложняет его раскрытие. Естественно, правоохранительные органы сейчас будут делать все, они будут на ушах. Но как бы верить в то, что это преступление легко раскрываемое, давайте будем реалистами. Давайте спросим, верит ли в раскрытие Кирилл Куликов, все мои источники, скажем так, а поверьте, у меня надежные источники. Службы безопасности здесь. В оппозиционных российских кругах говорят, что вот в случае с убийством Немцова, несмотря ни на что, нашли реальных исполнителей. Там вопрос с заказчиками, но нашли реальных исполнителей. Правда? Евгений Алексеевич, если позволите, вопрос. Да, я хотел задать вопрос. Мы каждый день смотрим и читаем заявление Службы безопасности Украины, где у нас постоянно раскрываются страшные группировки террористов, сепаратистов, всех остальных. 40 человек, которые готовят теракты, 50 человек, которые готовят теракты. Тут происходит серийный... Отметьте, что чаще всего эти отчеты анонимных. Неважно, но тут происходит серийное убийство. Да? Какая-то группа постоянно убивает людей. Сначала сомнения возникают по поводу смерти Чечетова, потом по поводу смерти Пеклушенко, потом некий Мельник, потом Калашников... Потом, во всяком случае, извините, перебиваю вас, но я лично в такие совпадения не верю, чтобы с разрывом в несколько часов погибли два таких, в общем, так работает какая-то страшная человека. Диверсионная вражеская группа, а мы о ней ничего не знаем. Всех вроде переловили, а тут постоянно убивают. Вот хотелось бы просто узнать, почему вот... Или у нас мы что-то недорабатываем, ну, в соответствии с той версией, которую вы выдаете, что это российские диверсанты. Хорошо, у меня встречный вопрос, Кирилл. Вот вы все-таки человек, который в прошлом имели некоторые отношения к правоохранительным органам. Вы были главой бюро Интерпола в Украине. У вас есть какие-то свои мысли на этот счет? Я знаю, что версию должно дать следствие. Я знаю, что занимается этим действительно взял, так как вчера докладывал президенту, действительно профессионал. Разыскник. Будем надеяться, что это следствие даст какие-то результаты, и мы получим ответы, потому что, как вы правильно сказали, Евгений Алексеевич, слишком много вопросов. Эта тема заглушает предыдущую тему. А кто убивал людей на Майдане? И так далее, и так далее. А почему? То есть каждый у нас, каждый новый виток. Я надеюсь, что мы наконец-то получим ответ на вопрос. И если это российские диверсанты, я надеюсь, они будут задержаны. Ну вот все же, а если службы не всегда диверсанты? Но эти люди представлены. Владислав Сурков, простите. А вот на этой неделе журналисты выяснили, что Сурков только вечером 20-го, когда уже стрельба на Майдане практически закончилась, прилетел в Киев. По действиям, которые они совершали, работали профессионалы. Правда, коллеги? То есть было несколько выстрелов, выстрел в голову контрольный, переоделись и так далее, и так далее. Понятно, бросили что это не гопники и не тетушки дуже делали. Важко. Ви працювали дійсно в правоохоронних органах. Я коли ви говорите, слідчим, що є контрольний в голову людини, яка 4 рази вистрілила, поїхала з місця злочину, а потім повернулася перевірити ногою, чи дійсно живий, і вистрілити в першій годині дня, то де це професіоналізм? Я думаю, що якраз зараз до середини повинні отримати перші висновки Міністерства внутрішніх справ. Я коли читав їх в пресі, вони не поверталися, вони зробили 4 вистріли, після того вистріл в голову. Хочу обратити... Ну, це якраз спеціально зроблено для отводу глаз. Ні, це діляли дилетанти. У нас, оказується, сьогоднішній дилетанти розстрілюють людей в центрі міста. Це гірше, ніж якщо це роблять професіонали. Вибачаю. Ну, може бути. Альона, зараз, секундочку. Понимаете, є кримінологічний підхід і кримінологічні аспекти цього, а є політологічний, є політика. Так вот, мы можем тут спорить, мы не специалисты в расследовании, в дознании и так далее. Мы не следователи, не прокуроры. Но политические уроки какие? Вот мне не нравится, что мы используем вот эту, скажем так, трагедию. Оппозиционный блок со своей правдой, власть со своей правдой, и мы начинаем сталкивать. Вот на это и расчет. Чтобы посеять тут внутренний фронт сделать. Абсолютно опять правильно. Были раздоры, межнациональная борьба. Правильно. Это может быть как раз убийство или еще и вот эта серия убийств. Под открытие
новой фазы гибридной войны. Вот такой масштабной войны не будет на Востоке. Там идет дело к такому перемирию. На самом деле, Вадим, да, высказывают многие сейчас предположение, что как раз это может быть абсолютно, что продолжение этих серий убийств в абсолютно в хаотическом порядке. Нет, ну на это и расчет. Что, посеять сегодня, панику. Сегодня оппозиционеры, правильно, завтра сторонники власти. Вот создать внутреннюю гражданскую войну здесь, чтобы все друг друга вот так относились. Понимаете? И если мы будем подаваться на провокации, будем ненависть сеять, вражду, в том числе и словом, не слышать друг друга, уничтожать друг друга словом, дискриминировать друг друга. Кто-то будет дискриминировать оппозицию, кто-то будет говорить, власть плохая довела до этого. Угу. На это и расчет, чтобы полностью нас расколоть, разъединить. А нам что делать? А как нам это не допустить? Давайте, спокойно, без военных обвинений. Так, начинать говорить о том, нам сейчас нужно сохранить страну, нам нужно единство, нам нужно сплотиться и так далее, и так далее. Решать все в компромиссе, по закону, по праву, не давать разгуляться страстям людей, потому что тоже вот эта вся ситуация, которая сейчас в обществе, она тоже этому способствует. Посмотрите, френд-ленты, какие там реакции, какие там посты на смерть людей. Вадим, вы призываете к тому, чтобы сохранять гражданский спокойствие, мир. Гражданский мир. Алена. Ви знаєте, я рідко погоджуюсь з паном Карасьовим, але це якраз той випадок, коли я хотіла сказати, що давайте все ж таки не будемо говорити, але все одно рідко. І питання в тому, що давайте якраз тримати голову холодною в такий час. Ми розуміємо, що у нас в країні війна, всі це прекрасно розуміють, в тому числі інформаційна. І я закликаю просто своїх колег з різних фракцій, в тому числі не повторювати риторику пана Путіна. Тому що пан Путін якраз одразу сказав про порівняння вбивства в Україні з вбивством Німцова. Вибачте, але це речі абсолютно різного порядку. Я не вважаю, що вчора ви вбили там опозиціонера, найбільшого, мабуть, до влади або до режиму. Це абсолютно цим не є, і українці це розуміють. І, звісно, це буде справа честі для наших правоохоронних органів це розслідувати. Тому що я, як киянка, ну, хочу виходити в Київ, да, і відчувати себе в безпеці. Неважливо, журналіст чи звичайний громадян, але це абсолютно неприпустимо. Ну, а з іншої точки зору, це якраз і буде оцим справом честі для наших правоохоронних органів. І мені б хотілося, щоб ми зараз не строїли там якихось конспірологічних теорій або не заглиблювалися в деталі, тому що ми в них не розуміємося, а дійсно дочекалися повноцінного звіту. І я, як депутат, буду вимагати цього звіту. А окрім того, говорили про реформу правоохоронних органів, тому що, наприклад, я готувалась до ефіру, подивилася звіт Комісії Ради Європи з розслідування злочинів Майдану, де вони досить чітко назвали проблемні моменти з нашими правоохоронними органами. Так от про це треба говорити, про кількість інших злочинів, які не розкриваються, про те, чому у нас підвищується рівень нерозкриття злочинів, чи є там корупційна складова зі звичайними злочинами та нашою поліцією. От про це треба говорити. У нас сьогодні є конкретний приклад вже сьогодення. От багато говорили зараз про російські сліди і інше. Подивимось події сьогодні. Івано-Франківська область, обласна рада. Хтось може звинуватити її в якомусь проросійському нахилі? Ні. Сьогодні обласна рада в країні, яка заявляє про європейськість, прийняла рішення про заборону на території Івано-Франківської області політичної сили «Опозиційний блок». Це хто? Росія провокує? Чи хто? Так само і з тими вбивствами, які є. Ні, давайте не порівнювати. Вбивство... Почекайте, воно якось дуже логічно іде. Політична деформація. Андрій Ір'єнко. Я хотів би, напевно, почати з того, що, ви знаєте, от трошки дивує реакція, що після цих двох вбивств калашникової бузини зараз багато в кого така риторика, що от почалися вбивства, треба припиняти, почалися. Та, шановні, у нас уже півтора роки фактично ми знаходимося в стані війни. Я навіть кажу не тільки про війну на Донбасі. Фактично з Майдану почалася, коли почали вбивати людей. І на цій війні загинули вже тисячі людей. І причому з українського боку загинули, напевно, найкраще серед всіх нас. І ми зараз обговорюємо людей, ну, я не збираюся там, знаєте, глумитися, я вважаю, що це не по-чоловічому там, ну, робити якісь там, ну, такі от там різкі заяви в цій ситуації. Але я кажу відверто, який я не лицемір. Ці люди були ворогами України.
вони займали свідомо, вони свідомо стали на бік зла, вони свідомо стали на бік ворога. Вони робили і були солдатами в цій війні, інформаційними солдатами, а це, ну, конкретно Бузина, це набагато серйозніше, навіть, ніж просто солдат з автоматом, тому що головна війна йде за мізки. Хто убив і для чого убив? Для цього треба зараз проводити швидке і абсолютно об'єктивне розслідування. І дійсно, це має бути публічно відкрито для всього суспільства. Це важлива інформація, яку всі повинні знати. Але в цій ситуації я проти фальшивого моралізаторства. Я просто розумію, що, на жаль, але не Україна розпочала цю війну, проти нас розпочали цю війну. Очевидно, що можливо і варіант такий, що дійсно їхні хазяї подумали, що зараз мертві, вони будуть для них корисніші, ніж живі. І саме таким чином з ними поступили. І це все має бути розслідування. Але так само ми маємо зараз розуміти одну важливу річ. От уже говорилося про злочини на Майдані, говорилося про звіт Ради Європи. Ну дійсно, пройшов рік і 2 місяці, ну а абсолютно нульовий прогрес. Більше того, якщо ми візьмемо ситуацію от з тим же Калашніковим. Калашніков, ну, на відміну від Бузини, який там книжки писав і статті, Калашніков – це людина, яка безпосередньо організовувала антимайдан, з якого почався сепаратизм в Україні, з якого вийшли бойовики, які вбивали людей. Но он ні разу за цей год не був на допросі. І за рік і 2 місяці ним не зацікавилися ніякі правоохоронні органи. Він, більше того, я коли взнав про те, що його вбили, для мене було новиною, що він весь цей час в Києві жив. Я думав, що він або в Криму, або на окупованому територіях там інших, або вже десь в Росії сидить. Тобто виявляється, що так ішли розслідування злочинів, що навіть не допитали одного з головних фігурантів. І отут якраз є така проблема, що оскільки за цей весь час не покарано... Антон Геращенко, я вам напомню, після смерті, правда, читався, що збирались. Ну, да. Так от, 30 секунд я хотів би закінчити. Якщо у нас сьогодні не покарано за цей більше, ніж рік, ні один злочинець, який вбивав людей на Майдані, ні один покидьок кривавий з режиму Януковича, то це і створює, на жаль, таку атмосферу в суспільстві, коли і такі провокації можливі, і можливі і навіть якісь ексеси з боку, ну, скажімо, налаштованих людей. Це теж. Тому що дійсно, якщо не карає суд, я за те, щоб карав суд. Я за те, що все було по закону, але має нарешті початися в країні якесь, ну, власне, покарання для злочинців. Має бути розуміння, що це має колись настати. І тому сьогодні це завдання номер один. Швидко проводити і розслідування цього всього, але і почати, напевно, з розслідування Майдану і довести до кінця всі ці справи, нарешті покарати винних цих злочинів. Пане Андрію, я за те, щоб... Я за те, щоб в Україні, пане Андрію, щоб в Україні покарані були провокатори. Тому нам треба необхідно довести, щоб Івано-Франківська обласна рада, яка прийняла сьогодні абсолютно антиконституційне рішення, щоб вона була розпущена, і це буде нормальний, хороший приклад, і це підтвердить наш європейський вибір. Українські партії мають бути розпущені. Коли був президент Янукович, Верховна Рада має взяти приклад з обласні ради декількох східних і південних регіонів приймали рішення про заборону НАТО на їх території, щоб там не було військових НАТО, і деякі інші рішення. Чому тоді не розпускали? Тому що у нас в Конституції НАТО немає, а свобода слова, це перевищення політичних переконань, у нас в Конституції чітко закріплено. По зовнішній політиці не можуть місцеві ради ухвалювати рішення. Просто давайте бути справедливими. Якщо ви зараз вимагаєте розпуску, чому ви тоді не робили таких самих рішень? У 2004 році Харківська обласна рада ухвалювала рішення про непідкорення українському казначейству, про невиплату пенсії, розказу про 40 кілометрів до Росії. Нагадати, товариство, 10 років всього пройшло. Але це та сама партія регіонів, яку представляє Копія. Сьогодні Копія представляє і те саме центри і обласних властей. Не будемо углубляться. Алекс, вы просили. Да, спасибо большое. Вы знаете, мы как-то вот в этой политической дискуссии... Константин и Алексей. Забыли очень важный факт. В частности, то, что в социальных, вот везде, сетях идет такая волна ненависти. Да? Убили человека, большинство украинцев радуется. Вот так ему и надо, этому уроду, он ушел, то. Можно относиться по-разному к этому человеку, другому, пятому. Но мы... Я боюсь этого, реально боюсь, мы можем открыть ящик Пандоры. Потому что сегодня убили инакомыслящего, потому что он там русскоговорящий. Завтра он будет темнокожий, послезавтра он будет исламист, еще кто-то. То есть найдут. Вы знаете, у меня такая боязнь за то, что мы можем открыть ящик Пандоры ко всем инакомыслящим, которые проживают в нашей прекрасной стране. И вот это у меня больше всего беспокоит. Вы знаете, мы можем долго, извините, мы можем долго говорить о том, кто заказал, почему заказал, что заказал. Но если сейчас не будет политически грамотно принятое решение, мы все потеряем от этого. С ящиком Пандоры я согласен, с одной стороны.
Ну, я согласен и с Андреем. С Андреем Ильенко я тоже согласен, потому что сейчас есть непонимание, с одной стороны, критики, и где грань между критикой и такой вражеской позицией по отношению к Украине. С одной стороны, мы все за там, разные мнения, но при этом в Украине живут люди, которые просто ненавидят ее и делают все, чтобы ее развалить. Тогда нужно дать четкий ответ. Вот был Олесь Бузина. Он постоянно участвовал в российских там, телепрограммах. Он постоянно говорил о том, что значит, Украина должна извиниться, Украина должна признать ошибки, нет такой страны Украина. Есть другие это политики. Это была его позиция на протяжении говорил, да, Паша, многих, говорил, да, многих. Да, есть другие такие же деятели. В этом смысле он придерживался Калашников вообще объявлял, что Украина сейчас, я живу под оккупацией, Украина захвачена фашистами. Значит, либо государство должно сказать, не трогайте его, пусть вот он играет в свои грязные игры, пусть он говорит, что хочет. Как только он возьмет деньги от русских спецслужб, или как только он возьмет автомат, мы его накажем. Либо государство должно сделать так, чтобы люди, которые живут в Украине и дышат ненавистью к этой стране, были каким-то образом ограничены или наказаны. Но это уже не конституционно. Или на них указали пальцем. Иначе будут самосуды. Это тоже есть такая важная проблема, о которой мы это должны версия. Сказать. Это версия. Да. Константин, да. То, что вы сейчас говорите, то, что вы сейчас говорили, заставляет понять, что ящик Пандоры уже открыт. Потому что мы продолжаем здесь сеять ненависть. Да, Бузина был человеком вспыльчивым, был человеком неглубоким, эпатажным. Его тексты скорее были курьезными, на мой взгляд. Хотя нужно дать ему должное, он на протяжении всей своей жизни придерживался одной и той же линии. Это, знаете ли, уважаемо, на мой взгляд, потому что наши политики так часто в Украине бегают из одного лагеря в другой. Это гораздо более стыдно, чем придерживаться даже своих неприятных и другим людям не нравящихся взглядов. Человек имеет право придерживаться каких угодно взглядов. Он имеет право любить, не любить, ругать, как угодно. На этом строится вся ситуация в Европе, в любом случае. А вот, возвращаясь к вопросу войны, как раз, да. Бузина был человеком в медиа раскрученным, как раз в России гораздо больше, чем в Украине. И вот это заставляет задуматься действительно о том, куда ведет этот след. Потому что на сегодняшний день Олесь Бузина, он раздут в российскими средствами массовой информации был. Он не был настолько влиятельным автором. Он действительно здесь скорее воспринимался как маргинал. Давайте, в самом деле, как-то... С одной стороны, мы призываем к примирению, с другой стороны, мы тут же сеем злобу. Давайте разберемся. И человеку можно дать право быть маргиналом. Евгений Алексеевич, я просто хочу вот уточнение одно. Есть инакомыслие, а есть инакодействие. Так вот, тоталитаризм – это борьба с инакомыслием. Согласен. А демократия конституционная – это борьба с инакодействием. Но если лучше вообще ничего не делать, правильно. Чем нет, просто... о чем-то активно заявлять и останавливаться. Если вы говорите о том, что коммунистическая партия, вражеская партия по отношению к Украине, изо дня в день, из эфира в эфир, кто это говорит? Все обсуждается, например, представителями отдельных может партий. Может быть, не надо говорить. Если по 8 часов суд допрашивают лидера КПУ в СБУ, и это ничем не заканчивается... Правильно. Так это уже, вот и это есть, правильно, это ответственность политиков. Это и есть создание это, вот такой двусмысленной ситуации. Это ответственность политиков, не все ответственность за слово. Алексей Мустафович, пожалуйста. Мені здається дуже небезпечним такий підхід, який був продемонстрований в тому числі і тут, про те, що, знаєте, ми вже вирішили, що це російські спецслужби, і більше того, він не буде злочин цей розкритий, бо це вже російські спецслужби, а вони такі великі професіонали, що нам, куди нам з ними тягатися. Знаєте, це навпаки, намагання просто закрити це питання і відмахнутися. Коли кажуть, нам розповідають, що в нас якоби терор, так? Там хтось сказав. Так, а вбивство це не терор, так? Це штучне вбивство. От в тому, навіщо було вбивати кого? Воно штучне. А воно вбивство. Вбивство, тому штучне. Треба розслідувати. Штучне вбивство – це тоді, коли не вбиває. Терор – це забувати. Це найреальніше вбивство. Як би ви не ставилися до Бузини? Но терор – це забувати. Як би ви не ставилися до Калашнікова? Я до нього ставився дуже погано. Але це вбивство, воно має так, бути розслідуване. Хто ж це заперечує? Хто ж це ні. Заперечує? Це... Да. Коли ви кажете, це штучне вбивство, це заперечення. Ні. Коли ви кажете, що ми не винні, в нас
все нормально, а тут тільки приїхали якісь кілери і вбили. Насправді, колеги, хто говорить про Олексій, те, я правильно розумію, що ви хочете сказати, що хто би не був автором вбивства, це провал висновок української правоохоронної системи, апріорі. І це провал не тільки Це робота правоохоронної системи визначити вину. Який провал? Дозволяє, я не розумію риторики говорити, що вбивство є абсолютно всюди в світі. Вбивство є в США, вбивство є в Європі. Колеги, давайте не перекручувати. У нас правоохоронні органи зараз будуть займатися цим. У нас тільки одне питання, що ми зараз не повинні піддаватися на провокації і підігравати цю історію, яка це зробила. Ми дійшли до А провалом не приймати. Для того, щоб організувати вбивство, не треба кілерів вести з Москви. Можна спокійно це зробити руками людей, які знаходяться тут. Я хочу трохи відреагувати на репліку колеги Андрія Іллєнка з «Віго Свобода». Я дуже його підтримую в тому питанні, що він сказав. Винних повинні покарати суди. Правильно? Правильно. Але, на жаль, маємо місце, коли їхній лідер особисто, да, якщо я не правий, можливо, ви мені заперечите, вчора заявив, що він вірить тільки у народних месників. Ця новина, знову ж таки, розійшлася російськими ЗМІ. То давайте, колеги, я вас всіх закликаю, не підігравайте. Якщо я десь помилився, поправте мені, будь ласка. Але це так і є. З боку вашого лідера це якраз є підігравання тим людям, які вчиняють ці вбивства і які вчиняють ці провокації. Колеги, давайте спільно боротися з ними, а не підігравати. Давайте ми... Олексій, я відповім, будь ласка. Ну, мене згадали. Я просто, ну, я розумію, що у вас вже заданий був темник ще 2 тижні тому, що «Свобода» – це агенти Кремля, і ви вже пластинку забули поміняти просто. Але я єдине, що хотів би додати до цього, що вам треба... Ну, я просто єдине, що хочу сказати, що... Вам треба більше детально розпитати, наприклад, вашого однопартійця пана Авакова. Ну ви мені скажіть, це правда, що ваш лідер таке зазначив? Можна я дам відповідь мені, будь ласка, на те, що ви мені сказали? Ви мене не перебивайте, будь ласка. Так от, пан Аваков, який ваш однопартієць, чому так виходить, що Рада Європи, комісія Ради Європи, конкретно говорить, що Міністерство внутрішніх справ, який весь цей час очолював пан Аваков, фактично саботувало розслідування вбивств на Майдані. І зараз ця ситуація, яка відбувається, будь ласка, у вас є шанс проявити свій професіоналізм і показати свої можливості. Але найголовніше полягає навіть не в цьому, а воно полягає в тому, що сьогодні, ще раз кажу, бездіяльність, абсолютно повна бездіяльність правоохоронних органів нинішньої влади, які не зробили нічого для того, щоб покарати хоч якихось злочинців, хоч одного, ні одного за більше, ніж рік. Вона призводить до того, що атмосфера в суспільстві дійсно накаляється. Якщо ви цього не помічаєте, це дуже погано, але це ваша провина. Тому що якщо б ви, згідно закону, згідно суду, карали би злочинців, тих, хто вбивав людей, то тоді би ви зараз не мали цієї проблеми. Давайте замислимося, у мене до вас зустрічне питання. Чому? Зустрічне питання. Ви дуже правильно говорите про те, що бездіяльність правоохоронних органів і тому подібне. Але давайте задамо вам питання. Яким чином правоохоронним органи могли розслідувати справу проти Майдана, коли прокурор Махніцький замилив всі докази і повністю їх втратив. Шановний, прокурор Махніцький база була врача. Послухайте, прокурор Сергій Махніцький був 3 місяці прокурором, Аваков уже рік і 2 місяці міністра. Якраз і вистачило, що це Махніцький. Почитайте, де якраз пише, що міністерство не чує. Я кажу про те, що ми повинні апелювати неперевіреними даними. Хто за що відповідає? Ми повинні розумі відповідати. Розкажіть про те, як командир роти, спецроти Беркута Садовник втік з України. Розкажіть про це. 19 беркутівців, яких відпустили за часів прокурора Махніцького. 19 людей. Це не один, 19. Ви ж призивали міру. Шановні колеги народні депутати, по-перше, у нас недосконала правоохоронна система, недосконала судова система. Але на часі її формування, зараз вона реформується. Що особисто кожен з вас зробив для її реформування? Які пропозиції надані? Ми можемо не забувати, що Верховна Рада перезавантажена 5 місяців тому. І зараз на часі реформи. Да? Зараз у нас конституційна реформа, у нас закон про право на справедливий суд прийнятий. Нам треба реформувати судову систему і ефективно розслідувати злочини. Щодо закиду, що це провал правоохоронної системи, замовне вбивство. Вибачте, якщо йде вулицею людина, яка нічим не захищена, дуже легко її розстріляти з автоматичної зброї.
Це ми будемо дивитися. Ну, так, дійсно, у нас автоматична зброя в кожному супермаркеті, в общем. Та чому не розстріляти? Я вибачаюсь. Це можна зробити в будь-якій країні світу. Зараз стріляти людину з автоматичною зброєю, яка йде вулицею. Але ми будемо дивитися, як ці справи будуть розкриватись. Це ми не можемо зараз сказати про провал правоохоронної системи. Вбивства два дні тому назад відбулися. Я вибачаюся. Основна функція правоохоронної системи — это предубеждение преступлений и профилактика. Невозможно все предупреждать. Вы позволите договорить. Возможно или невозможно. Но это... Позвольте договорить. Это основные функции правоохранительной системы. И лишь последняя функция – это раскрытие преступлений. Соответственно, правоохранительная система, я назвал четко череду убийств, которые происходят в стране. И на это, извините меня, пожалуйста, уже давно надо было отреагировать на эту систему. На сегодняшний день то, что мы слышим, мы слышим о реформе патрульной службы. Это очень красиво. Она на виду. Это первая показательная картинка, красивая. Милицию надо реформировать. Не показательно. Это не витрина. Ее надо реформировать именно изнутри. А как вы хотите реформировать правоохранительную систему, если людей вы практически не меняете, вы кровати двигаете, а уже пора девочек менять. Шановні колеги, я думаю, що оці гучні вбивства поставили ще одне дуже важливе питання в Україні. Це політична відповідальність. От щойно колега, який представляє Народний фронт і міністр внутрішніх справ, це висуванець Народного фронту. В зв'язку із тим, що у нас жодного вбивства не розкрито, крім цього, ви обіцянку дали, що в середу ви скажете, хто вбився і хто замовник. Я сказав, що прем'єр-міністр доручив правоохоронним органам. Чи готові ви, як політична сила, ініціювати відставку міністра Авакова, якщо в середу результату не буде? У мене дуже проста репліка. Не вбивайте людей, не доводьте до вбивств і не буде розслідувати. Буде в суспільстві. Вопрос понятен. Вопрос понятен. Ви щось хотіли додати? Ви розумієте, що замовне вбивство до середи розкрите, ну це... А що, одне? У нас кожен тиждень вбиває політично. Як за вашого президента вбивало людей на Майдані. І не кажіть такого, що відставку міністра внутрішніх справ... Хто вбив людей на Майдані? Скажіть. Вам соромно повинно бути взагалі про це говорити зараз, а не говорити про відставку Авакова. Ви згадайте ще одне телефонну розмову Кетрін Ештон і Ульмаса. Пауел, це міністр закордонних справ Естонії, де вони чітко і ясно, послухайте, заявляють, що, скоріш за все, снайпери стріляли не з боку того, про який говорять, а навіть, вирогідно, з боку сьогоднішньої коаліції. Скажіть мені, будь ласка, чи допитані, От є звіт, от згадували звіт. Звіт Ради Європи. От там інформація на це запитання. Навіщо ви зараз кажете про фальшивки, які розповсюджували російські спецслужби? Навіщо ви це робите? Абсолютно більшість людей, яка загинула на Майдані, вона загинула від автоматичного вогню Беркута, з автоматів, Калашникова. Абсолютно більшість людей, які загинули на Інститутській, загинули від автоматного вогню. Дивіться. Це зробив Беркут покривали. І зараз Беркут абсолютно вивели Сову під удару. Тих, хто давав йому команди, ніхто не наказаний. Але це відомо, що 90% людей загинули від куль Беркута з автоматів Калашникова. Це відео можна подивитися. Але це вже питання до нинішньої влади, чому вона не розслідується. В чем провал правоохранительной системы? Не потому, что нельзя противодействовать заказному убийству. Потому что не расследованы дела на Майдане. И это индуцирует месть. Потому что люди начинают мстить. Ага, раз государство не может справиться с этой задачей... Не только на Майдане, и старые дела. Да, не только, да, и старые. Не может справиться, значит, мы будем это делать сами. Это ваша версия уже случившихся убийств? Нет, подождите, я это уже рассказал. Алексей Мустафин что-то хотел добавить. Не дай бог, нет, не дай бог. Я говорю, вот какие состояния ума. Это было, например, отсюда, еще раз говорю, еще раз, мы генерируем месть. Другим. А я хочу сказать, может, неприємну річ, про яку взагалі в нас не люблять говорити. Знаєте, коли протягом кількох років, ще не десятиріч, розповідати, що вбивати політичних суперників – це героїзм, і саме так треба робити, а потім дивуватися, що хтось це використовує проти вас. Подивіться на реакцію на ці вбивства в соціальних мережах.
хтось каже про те, що ми зараз кажемо, та ні. Всі кажуть, так і треба. Правильно. І пан представник Народного фронту сказав, не треба, не треба доводити людей... Ми винесли прерватися, Олексій, ви почнете второй блок програми. У нас рекламна пауза. Еще раз спасибо за аплодисменты, дорогие гости. Мы переходим к следующей части сегодняшнего выпуска программы «Черное зеркало». Это еженедельная дискуссионная политическая программа на нашем канале, которую готовит редакция программы «Подробности». Мы весь первый час посвятили достаточно горячему обсуждению печального вчерашнего события, убийства писателя и публициста Олеся Бузины. Я не хотел бы, чтобы мы продолжили весь второй час говорить на эту тему. Позволю просто подвести себе некоторый итог. Как мне кажется, ни у кого из участников дискуссии нет особых сомнений относительно того, что это политическое убийство. Кто за этим силами, потянувшими за курок, стоит, высказывались разные мнения, но все-таки большинство склоняется к тому, что это некая антиукраинская провокация людей, которые спят и видят для того, чтобы найти повод говорить о том, какой в Украине непорядок, мягко говоря, как здесь убивают инакомыслящих. Но вот то, о чем говорил перед перерывом Алексей Мустафин, лично меня тревожит очень. А именно то, что в социальных сетях, и не только в связи с убийством Олеся Бузины, по многим другим поводам выплескивается наружу ненависть взаимная, нетерпимость, агрессия. Месть. Ресентимент, месть, да. И так далее, и тому подобное. И журналистов, меня может в том быть, числе... и хорошо, что это происходит именно в соцсетях. Знаете, такой выхлоп пара и все. Ну, понимаете, сейчас соцсети играют такую большую роль, Алексей. Они, нравится нам это или нет, подчас заменяют собой средства массовой информации. И порой публикация на личной страничке в Фейсбуке какого-нибудь известного политического или общественного деятеля становится более громкой новостью, чем то, что мы, так сказать, по классике журналистики привыкли считать новостью. И вот мы с вами же прекрасно знаем, мы журналисты, здесь журналисты тоже присутствуют в зале, как порой болезненно реагируют представители власти, представители оппозиции, представители разных политических партий на критику в их адрес, на какие-то попытки разоблачительных публикаций, неважно, какова под ними фактическая основа. И как порой все это ожесточенно, с обоюдной такой злобой обсуждается. Но я вот должен отдать, например, должное известному политику, депутату Верховной Рады от Народного фронта, в прошлом министру Кабинета министров Украины Остапу Семераку, который вот вчера отозвал свой иск. Он сначала там обиделся на журнал «Новое время», который здесь у нас представляет Олег Гавриш. А дело там, вы меня поправьте, если я не так что скажу, но смысл был такой, что сначала Олег Гавриш вместе с другим журналистом еженедельника Александром Пасховером, да, написали нашумевшую статью «Сволочи», да, она называлась «Сволочи», о фактах коррупции в правительстве, в том правительстве, которое было до выборов в Верховную Раду. Затем один из тех, в кого были выпущены ядовитые стрелы, присутствующий здесь господин Швайко, потребовал сатисфакции в виде интервью. Попросил. Интервью. Зробили. Вы так. У да, него взяли.
Но в этом интервью вы выдвинули новые обвинения, которые не понравились уже вот господину Семераку, и он сразу же, значит, подал иск на вас о защите чести и достоинства деловой репутации и против журнала. Но потом вот, что меня порадовало в этой истории, что журнал здесь, как говорится, ни при чем. Но он напечатал ваши слова. Так ведь дело было. Да, ну иск отозван, но получается, что там были обвинения выдвинуты со стороны господина Швайки не только в адрес господина Семерака, но и в адрес главы бывшего госфискальной службы Белоуса и некоторых других людей. Я думаю, что господин Швайка сам лучше об этом расскажет. То есть у нас на сегодня есть фактически обвинения со стороны Народного фронта в сторону некоторых министров от свободы, которые утверждали, что они занимались там коррупцией и брали взятки. У нас есть, наоборот, обвинения со стороны свободы в адрес Народного фронта, некоторых чиновников Народного фронта о том, что, значит, они занимались коррупцией и брали взятки. Да, понятно. Ну, а что вы поведали? Ну, трошки спрощений варіант я з пану Олег назвав. Насправді я попросив про можливість дати зустрічне інтерв'ю, власне, ну, про що нове... Було, в будь-якому випадку ми б його взяли, тому що було важливо представити ваше мнение. Про що, власне, нове время і сказала, що якщо хтось із згаданих осіб має потребу висловитися, це видання гарантує, як нормальний майданчик для висловлення думок, продовження цього діалогу. В чому суть питання? Коли починається висловлювання про корупцію, дуже просто говорити, що вона десь існує в якомусь відомстві. Я нагадаю той час, коли ми стали міністром. 27 лютого 2014 року. 10 днів пройшло з моменту розстрілів на Майдані, не пройшло ще. Голосування за уряд, Януковича немає, Азарова немає. Хто управляє країною, невідомо. Власне, через парламент ми змогли обрати склад Кабінету міністрів і приступили до роботи. На той час головна задача була знайти кінці і просто зв'язати їх воєдино, не дати країні рухнути. Чим займався, власне, на той час і я на посаді міністра, і інші міністри. І дуже прикро, що замість розслідування вбивств на Майдані, що замість розслідування інших подій, через рік після тих подій ми чуємо від міністра внутрішніх справ звинувачення на адресу свободівців. Можу одразу сказати, що кримінальних справ ні проти Мохника, ні проти Швайки немає. Це відверта і цинічна брехня з боку Авакова, який анонсував, що вони є. Якщо вони є, то вони внесені в єдиний реєстр досудового розслідування. Правильно? Якщо їх немає, то їх немає. Так, прошу. Ви настаєте, Ігор, на тих утвердженнях, які ви зробили в інтерв'ю? Я можу сказати, давайте наведу два приклади. Наведу два приклади простих. Ми чистимо діяльність Державної продовольчо-зернової корпорації України. На посаду голови правління Арсеній Яценюк пропонує свою людину, яка в день мого призначення перевела за межі України 30 мільйонів одною платіжкою. Ми звертаємося в Генеральну прокуратуру, йдуть депутатські звернення, ми б'ємо в набат, треба повертати ці гроші і треба повертати їх в Україну. На цей час Аваков звинувачує мене в тому, що в структурі, підпорядковані міністру агрополітики, були вкрадені гроші. Да, про які я сказав. І повернення яких в Україну я вимагав. В результаті їх повернули. Що робиться сьогодні? В грудні 2014 року прем'єр-міністр від самопомочі, той самий Роберт Броуді, повертається на всі ті схеми і продовжує сьогодні наносити шкоду державі. Уже є три кримінальні справи на цей час. Пане Швайка, я дозвольте вас, дозволю собі перебити. Яка ситуація була далі? Далі ситуація була з укладенням доволі вигідного контракту. Ви вопрос хочете? Звичайно, і питання, і роз'яснення невеличке. Я можу закінчити спочатку, а потім ви задасте. Ну давайте, добре, домовились. Наберіться терпіння. Я знаю, що у вас там всі нетерплячі дуже. Ситуація з іншими контрактами. Ми розуміємо, що застріють дуже вигідні зовнішньоекономічні контракти, яких Україна може, держава Україна може заробити. Держава України, Україна від держави Бангладеш може отримати суму 75 мільйонів доларів, які підуть на закупівлю зернових у нашого агровиробника. Робиться все для того, щоб в цю схему вкрутити посередника і щоб цей посередник заробив 5-10 мільйонів доларів, а не держава Україна. Я називаю прізвище. Остап Семерак. А скільки таких схем? Таких схем, скільки є людей, які взялися за роботу, я призначив керівництво Державної продовольчо-зерної корпорації. В той час, я нагадаю, березень і квітень 2014 року, я дуже спокійно ставився до всіх запитань журналістів, тому що я не знав відповіді. Це те, що в спадок ти приймаєш. Я шукав ці відповіді, і знайшовши менеджмент, ми, по суті, врятували українсько-китайський контракт.
ну, дуже навело на великі гроші і дуже стратегічно важливий. На цей час ми станом на листопад місяць його практично виконали, вийшли в ноль. Станом на квітень 2015 року він стоїть на межі розірвання. Це, власне, ті питання, які були заакцентовані в статті. Щодо продажу посад, про які сказав в одному із нещодавніх інтерв'ю, які, до речі, теж в «Новому времені» було опубліковано, присутній тут Алекс Лисиця, який начебто сказав, що за 50 тисяч доларів продавалась посада керівника одного із елеваторів. Сказав Алекс? Сказав. Збрехав? Збрехав. Відповідно, не було цього. Якщо не збрехав, прошу, будь ласка, прізвище, хто давав, прізвище, хто брав. І, будь ласка, до системних радників Авакова, щоб вони надягали наручники і вели будь-яку. Я думаю, що, пане Свальченко. От, радник Авакова черговий, повів поруч з тобою. Я не радник Авакова. Раднику Авакова передасте. Обов'язково. І от, пане Свальченко, ті питання, які були згадані, далі підприємство. Дуже довгий спіч, люди не запам'ятають, пане Свальченко. Державне підприємство, яке знаходиться практично на межі окупованої території. Працює, знаходяться люди, які дуже хочуть на ньому поживитися. «Укрспирт» – та сама історія. Це той «Укрспирт», я нагадаю, який в складний реальної війни час в Україні 2014 року збільшив реальний випуск і реальну сплату податків в 4 рази. Це лише те, що можна було підняти. А я ж нагадаю, і ще раз просто поясню, випуск продукції де-факто не збільшився. Це просто той лівак почав обліковуватися, і то ж далеко не весь. Я можу так само перерахувати підприємства, на які нових керівників фізичною силою озброєні люди в масках просто не пустили. Дайте, дайте тепер послухати. Пане Шмайко, у мене дуже короткі коментарі і запитання. Одну секундочку. Так. Только для одно важное уточнение. Мы господина Семерака, который здесь поминался, приглашали сегодня на программу. Он то ли не захотел приходить, то ли не смог. Но, в общем, я думаю, что он просто боится. В данном случае, ну, не треба, Увага, повна брехня, абсолютно. Я вам поясню, чому. Оскільки пан Швайка зараз зазначає, що дійсно відносно нього не відкриті кримінальні справи, то я вам поясню трошки юридичну термінологію. Справа відкривається кримінальна за фактом. Та ви мені не пояснюйте юристу юридичну термінологію. Давайте ж ми повагу мати одне до одного. Я ж вас перебив. Та я ж вас уточнюю. Я вам як юрист можу зараз відповісти. Друге, знаєте, скільки кримінальних справ? Шановні колеги, шановні телеглядачі, більше ніж 150 кримінальних справ відкрито саме в аграрній отрасі. І більшість із них, коли пан Швайка був міністром. І тепер останнє. Пане Швайка, чому ж ви, коли ви прийшли на посаду, чому ви так красиво розказуєте, чому ви не припинили всі корупційні схеми і чому дозволили зараз правоохоронцям їх всі розслідувати і брати до уваги? Чому ви не припинили? А зараз ви дуже гарно розповідаєте. Ліквідація безграмотності. Боротьбою з корупцією. Нагадати, хто займається? Я вас дуже прошу, не ліквідуйте мою. Ні, я вас прошу все же прерваться, ви продовжите свою пікеровку після включення. У нас висить спутник з Москвою. У нас висить спутник з Москвою, тому що ми в самому початку ще говорили о тому, що хотіли б немножечко прокомментировать выступление многочасовое господина Путина, которое было вчера. Мы его уже упоминали именно во время этого многочасового сеанса общения с телезрителями российскими. Он и так стройно и складно комментировал трагическую новость об убийстве Олеси Бузины. Вот сейчас на связи с нами один из ведущих российских политологов Дмитрий Орешкин. Дмитрий Борисович, добрый вечер. И вопрос у меня такой. Добрый вечер, здравствуйте. Вопрос у меня к вам такой. Вот я уже успел прочитать достаточно много откликов, комментариев по поводу путинского выступления. Одни говорят, что это было самое невыразительное, самое малосодержательное, самое малоинформативное его выступление из всех 13 вот этих вот сеансов телевизионного общения с гражданами. А некоторые говорят, напротив, что в нем было много разных интересных моментов. И второй вопрос у меня будет касательно того, что Путин говорил об Украине, но это потом. А сейчас вот давайте начнем с того, увидели ли мы что-то там новое и содержательное или нет.
Дмитрий. Ну, я увидел для себя возвращение к советской системе ценностей. Когда сначала немножко о достижениях, о том, что ускорилась добыча нефти, строительство жилья, сельскохозяйственные успехи и так далее. Потом идет фраза, которая называется «вместе с тем» и рассказывается про отдельные недостатки. А в конце вывод, что надо сплотиться вокруг любимого руководства для того, чтобы дать отпор. Так что ничего нового, честно говоря, я не увидел. Путин немножко другую стилистику реализовал. Он был не агрессивным, он был таким миролюбивым, он говорил, что все нормально, он вообще хотел как бы понизить градус дискуссии и, может быть, в этом смысле что-то новое. А так, такая советская система, когда надо не говорить не то, что слушать не то, что он сказал, а думать о том, о чем он не сказал. Вот это важнее. Не сказал о многих серьезных проблемах, с которыми Россия сталкивается. И, кстати говоря, это касается и Украины тоже, потому что там некоторые красноречивые умолчания были достаточно важны, как мне кажется. Ну, а, например, какие, о каких красноречивых умолчаниях вы говорите, Дмитрий? Если, я думаю, что мы просто еще будем про Россию, а если сразу переходим к Украине, то он ни разу не произнес слово «Новороссия». Наоборот, он говорил о том, что за негативное развитие сценария в Донбассе отвечает господин Порошенко. То есть в переводе на русский язык и на советский язык, на вот такой вот язык газеты «Правда», это означает, как мне кажется, пусть на меня не обижаются уважаемые телезрители, что он мягко приступает к проблеме, ну, слива Новороссии. А даже, может быть, сказать и слива Донбасса. Не потому, что он плохой или хороший, а просто потому, что у него нет ресурсов. У него нет политических, военных даже, финансовых, международных, людских ресурсов для того, чтобы продолжать экспансию. А содержать эту несчастную территорию у него тоже нет денег. 4 миллиона человек с раздолбанной инфраструктурой, с безработицей, с безнадежными перспективами Россия содержать не может. Но признать этого Путин тоже не может. Поэтому он как бы спихивает ответственность за все произошедшее на господина Порошенко. Примерно полгода назад я об этом же говорил, что раньше или позже фаза военного перетягивания Донбасса сменится фазой экономического перепихивания. Вот теперь Путин как бы незаметно перепихивает эту горячую картошку за шиворот господину Порошенко. Дмитрий Борисович, извините, что перебиваю вас. Извините, что перебиваю вас. Но у меня вот какой вопрос возникает. Но смотрите, с другой стороны, там было очень много пафоса в его выступлении, что у нас все нормально, что санкции нам нипочем, что мы готовы там еще очень долго жить в режиме вот этих санкций. И в этой связи вопрос. Можно ли ждать каких-то изменений существенных в российской политике, во внешней? В том числе в отношении Украины. Евгений Алексеевич, мы же с вами жили в Советском Союзе. И все изменения происходят, с одной стороны, неожиданно, а с другой стороны, их никогда не называют по имени. Конечно, что может Путин сказать про санкции? Как в Советском Союзе, тра-та-та, а мы крепчаем. Нам это только на пользу. Мы только займемся импортозамещением. Но не скажет же он, что у нас из-за санкций там заплат на штанах прибавилось. Не скажет. Значит, он должен делать боевой вид. Он его делает. Все как надо, все предсказуемо. На самом деле, конечно, проблема. И он говорит, что да, рубль приподнялся, и ведь он немножко приподнялся, но рубли по осени считают, как известно. Посмотрим, что дальше будет. Ничего особенно хорошего эксперты не ожидают, потому что это финансовые колебания туда-сюда, это нормально, а общая тенденция это последний вопрос, Дмитрий Борисович. Еще 2-3 месяца. Последний вопрос, извините, просто не так много времени у нас. Восприняли его комментарии по поводу убийства Олеси Бузины? Меня удивило, что он так хорошо знаком с украинским литературным творчеством. Я, например, эту фамилию услышал в первый раз в жизни вчера. Извините, пожалуйста, не в обиду, будь сказано. А он, стало быть, знал, что такой писатель существует. Он подозрительно быстро, с моей точки зрения,
был информирован о том, что господин Бузина убит. И он очень как-то компетентно и вовремя это событие прокомментировал. В общем, когда, как мне кажется, даже на Украине еще не все были уверены, что это событие состоялось, а Путин был уже в курсе. Я не люблю такую слишком активную вовлеченность в процессы убийства ярких политических людей в соседней стране. А тем более не совсем ярких политических людей и не настолько известных даже на территории своей родины. Я не знаю, насколько он ярок, но человека убили. На сайте «Русвесна» говорится, что он чуть ли не гений украинской словесности, точнее русской. Но, что ну, поверьте, это большое преувеличение, так мягко скажем. Спасибо вам, Дмитрий, огромное. Спасибо большое, Дмитрий ну, Борисович. То, что я прочитал... Спасибо большое за ваши комментарии. Это был политолог Дмитрий Орешкин из Москвы. А мы возвращаемся... сюда, в нашу студию. Кстати, кто-нибудь смотрел Путина по телевизору здесь присутствующего? Олег Гавриш, да? Как вам? Ну, слабее, конечно, чем в прошлый раз вообще сама пресс-конференция была. Менее содержательная и действительно самое, что удивило, это его реакция на Бузину. Угу. Так, а ви? Ви знаєте, якщо ви мені дозволите, я все ж таки дискусію від пана Путіна і вбивств хотіла б перевести в те, що ми тільки що почули. Як і обіцяли, повинні повернутися до цієї теми. Так, я сижу між двома колегами фактично, тут не просто знаходитися. І от я думаю, ловлю себе на мислі, ну, на думці, що під час таких голосних звинувачень, які от навіть зараз у нас тут прозвучали, да, там в корупції, які минули, і під час нових голосних звинувачень, в жодній європейській державі ці звинувачення, вони не можуть просто померти в інформаційному просторі, просто замовчуватися і просто забалакатися. Тому тут, якби, якщо ми хочемо жити в новій державі... У нас вже кладбище подобних обвинень. Ну, в тому-то і питання, що якщо ми хочемо жити в новій державі, то треба, мабуть, не тільки приходити на ефіри і голосно звинувачувати один одного, або подавати позови там за репутаційні якісь виклики, а йти напряму до генерального прокурора, йти до пана Авакова, йти до народних депутатів в тому числі. Можна. Я подаю дуже-дуже багато запитів з цього приводу і слідкую потім за цими запитами. Чітко підтвердила, що публічні заклики без документів і без фактів, вони є просто популізмом, безпідставним. Ну от тому мене цікавить тут передусім. Якщо буде розбиратися іск господина Семерака в суді, я надіюсь, сторони пред'являть якісь документи? Якщо пан Швайка пред'явить документи про те, що дійсно є підстави вважати пана Семерака корупціонером, і суд винесе з цих мотивів рішення, що дійсно нема підстави задоволені позову саме Семерака, тоді будемо розбиратися. Вам місяць назад Гордієнко документи показував. Ми вже про це поговорили. У мене є дуже цікавлення. Звертатися напряму до Лондонського суду. Більше того, я прав, пан Швайці дійсно звернутися до правоохоронних органів з його матеріалами. Нехай прокуратура розслідує. Я прошу прощення. Андрій. Я просто хотів би трошки відновити хронологію подій. Просто видно, Ігор не хотів говорити забагато про себе, скромна людина, але я тоді додам. Дивіться, ситуація була наступна. Коли прозвучали звинувачення від пана Авакова на бік Швайки і Мохника, я нагадую, це прозвучало після засідання Кабінету міністрів, які пікетували це засідання Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з вимогою розслідування корупції, які були заявлені в заяві Гордієнка. І після цього, зразу на брифінгу після засідання Кабінету міністрів, Аваков дає ці звинувачення, при цьому не називає ні одного конкретного кримінального провадження, ні одного факта, по якому є це провадження, ні одного конкретного епізоду. Проходить уже, напевно, майже місяць часу з тих пір, і ми не почули жодного факту, жодного епізоду, тому я повністю погоджуся з своїм колегою Помазановим, що популістичні заяви бездоказові повинні припинитися в нашій країні, і в тому числі заяви пана Авакова. Це раз. І друге, я вже теж не хотів би... Що? І пана Швайки. А пан Швайка назвав конкретику. Нічого він не назвав. Нічого не назвав. Нічого не назвав. А пан Швайка назвав конкретику. Нічого не назвав. Вам конкретні факти. 157 кримінальних проваджень. Поміна ПК. Послухайте. За справління Швайки. Скільки кримінальних проваджень? Зараз генеральний прокурор. Скажіть мені, будь ласка, маніпуляція. На 9 мільярдів гривень. Послухайте. 9 мільярдів гривень. Послухайте.
Скажіть, ви не вживайка. Тому що ви називаєте 157, 200 тисяч 548. А скільки кримінальних проваджень в Міністерстві внутрішніх справ заведено на дільничних інспекторів, на якихось там, я не знаю, клієрків? Це теж, значить, все тоді виявляється пов'язано і так далі. Ви конкретно скажіть, чому він винен, чому його звинувачуєте? Ви ж десь досі навіть не можете цього сказати. Тому ще один момент хотів би сказати. Знаєте, коли був Швайка, я вже кажу навіть не як депутат, не як політик. Я вам зараз розкажу про той контракт китайської трагедії, що згадував. Просто громадянин. Коли був Швайка міністром, то я пам'ятаю, що я приходив в супермаркет, і була одна ціна на продукти. Коли, до речі, що китайці зараз нам погрожують санкціями, що більше не дадуть кредит. І оце теж, до речі, одна з хороших питань. Я на вас смотрю просто і глазам своїм не вірю. Ці люди год назад ділили... Будь ласка, один буквально коментар, щоб припинити і поставити пана Швайка. Будь ласка, я перший почав розмовляти. Да. Пане Швайка, ну будьте коректні. Перше і головне питання, яке сьогодні під цю... Ви абсолютно правильно сказали, це інформаційна шуміха, товариство. А я нагадаю сьогодні всім нашим українським глядачам, що в цей час, як знаєте в старому мультику, а в це время в замки у шефа, в цей час Міністерство агрополітики, прем'єр-міністр, адміністрація президента готуються до продажу української землі. Чим був незручний Швайка в час роботи в уряді? Дайте документи, пане Швайка. Тому що, почекайте. Шановний пане ведучий, я пропоную поставити тут жирну крапку. Оскільки ми зараз... Можливість приватизації 100 тисяч підприємств. Та я ж не можу це... Ми заблокували включення... що ми зараз повинні поставити крапку. Тільки через те, що всі кримінальні справи, якщо вони мають місце, вони повинні бути розслідувані. І не треба підігравати російському телебаченню. Та ми вже місяць підіграємо. Перше, я закінчу. Чим були незручні міністри свободівці в складі уряду? Заблокували скасування підприємств, які не підлягали приватизації. Що відбувається сьогодні, і ще раз на цьому наголошу. Абсолютно всерйоз сьогодні піднята тема підготовки ґрунту, в першу чергу, публічної думки, громадської думки, під час особливої війни для продажу земель сільськогосподарського призначення. Ви це вже сказали, ви повторюєтесь. Те, проти чого виступала «Свобода», те, проти чого ми виступаємо сьогодні, і всі ці оці голослівні заяви хлопців, які так гарно в цьому розбираються, для того, щоб відвернути увагу, і для того, щоб спокійно прийти і сказати, що порятунок економіки України сьогодні полягає продажу українського чорнозему. Все, один момент. Где-то вот тут рядышком совсем идет война. Там на блокпостах стоят парни, да, которые защищают эту родину. И вот весь этот вот сыр-бор, вот это, наверное, им, ну, отвратителен. Они защищают родину. Может, надо как-то попробовать это все прекратить, потому что в стране идет война. Да. Им тошно от этой коррупции. Этим людям, которые живут в этой стране. Тошно от всего того, что это происходит, это же замыливание глаз, потому что людей волнуют совершенно простые вещи. Тарифы, ваши разборки должен заниматься. Вот господин Чубаров, комиссия, выбрала главу антикоррупционного бюро. Вот сегодня есть шанс, у него очень маленький лимит доверия ему, очень мало времени. Вот на все эти вопросы должен ответить он нам. А для тех людей, которые стоят, защищают Родину, те, которые живут, сегодня надо отвечать на очень простые вопросы. Как жить дальше, как защитить Родину, что мы будем есть, какие у нас будут тарифы. Вы хорошо вспомнили, мы как раз хотели... Ну, знаете, те люди, которые там умирали на Майдане, которые сейчас стоят, они стояли в том числе за то, чтобы в нашей стране не было коррупции, правильно? Я тоже стоял на Майдане. Поэтому я думаю, что поднимать вопросы эти как раз стоит. Я хочу сказать, что насчет Народного фронта и свободы, это не единственные там политические силы, про которые там что-то говорят. Только, например, есть те же самые претензии к блоку Петра Порошенко, конкретно из того, что я общался с ньюсмейкерами, там сейчас мы работаем над этой темой. Есть претензии к господину Демчишину, министру энергетики, который обвиняет в связях с российским олигархом Григоришиным, подыгрыванием ему. Есть претензии, скажем так, там, компании ICU, инвестиционный капитал Украины, которая связана и с Порошенко, там, и с другими структурами, и так далее. То есть фактически все политические силы так или иначе можно в чем-то обвинить и можно предъявить некоторые серьезные вещи. Сама деолигархизация, которую объявил президент, очень важно, чтобы не было, что сменили там Ахметова на Григоришина, а, грубо говоря, извините, вот Коломойского на Еремеева. Да? А чтобы это было что-то более действительно серьезное, основательное, когда все будут работать в равных правилах игры. Поэтому общество сейчас совершенно верно из-за войны
имеет нулевую толерантность к коррупции. Нам нужно с ней бороться, это совершенно очевидно. И необходимо делать так, чтобы... И, наверное, вот как бы эта часть, то, что мы сейчас можем свободно обсуждать, мы не могли так обсуждать деяния вот власти во времена Януковича. Это означает, что времена уже меняются к лучшему. Сейчас... Остается только одно, чтобы по каждому, каждому из этих выводов было конкретно. Прежде чем мы перейдем на другую тему, я просто должен дать слово господину Лисице, потому что там у него не было возможности возразить на обвинения, которые прозвучали в его адрес. Да, спасибо большое. Ну, вы знаете, господин Швайка заявил брехне. Я не хочу влезать в детали, кто брехун, кто не брехун. Есть ответственные органы, они должны заниматься этим. Суть не в том. Господин Швайка знает, что у нас, в принципе, с ним сложные отношения. Я не об этом. Я о другом. Господин Швайка ушел с позиции министерства, а коррупция осталась. Вопрос, почему? Это центральный вопрос. И это не я заявляю, а заявляют, по сути, опросы. Опросы сельхозпроизводителей, проведенные клубом аграрного бизнеса, международными организациями. То бишь, проблема остается. То есть отсутствие фундаментальных реформ в аграрном секторе, в рынке земли, налогообложении и так далее, и так далее. Но это не они только в аграрном секторе, согласитесь. Везде они способствуют тому, что остается коррупция. Будет Швайка, будет не Швайка, будет другой. Нам нужно бороться с коррупцией. Мы забываем, мы переходим на личности, концентруемся на одном, на втором, на третьем, а забываем о центре, о проблемах, которые есть. Мы забыли о том, что мы сейчас решаем коррупционные моменты здесь, в студии. Выехали за окружную. Все по-другому. И господин Швайка, и другой уже не знают, что происходит в областях. И будь кто. Потому что, в принципе, там жизнь идет совершенно по-другому. Особенно в сельской местности. И мы решаем проблемы в коридорах нашей власти, в кабинетах министров. Здесь кричим, репетуем. Потом быстренько в селе побежали, по 100 долларов скинулись последние, что было. И сидим, и ждем дальше, что происходит. То есть проблема в фундаментальных вещах, фундаментальных реформах, которые, к сожалению, не проводятся в этой стране. Спасибо, Алекс. Я прошу прощения. Спасибо, Алекс. Вот как раз сейчас самое время подключить к разговору Рифата Чубарова. Я хотел бы только уточнить, что не Рифат Чубаров у нас стал главой Национального антикоррупционного бюро. Он возглавлял конкурсную комиссию, которая рекомендовала президенту кандидатов. И в результате Артем Сытник... Победил назначен. Остальных 175 претендентов. Да, из 175 президентов. Из 176 президентов назначен Артем Ситник. И уже, кстати, господа хорошие, должен обратить ваше внимание, что уже на разных страницах в Фейсбуке... Уже стало меньше коррупции? Уже начинают говорить, что выбрали неправильного человека, что у него какие-то там неправильные личные связи, что он там, каких-то в прошлом неправильных не партнеров те, да. имел и так далее и тому подобное. А все-таки, а почему Сытник? Якщо можна, я почну трошки з іншого. Я був народним депутатом трьох скликань і каюсь, я не був прихильником того, що Верховна Рада своє засідання проводить в прямому ефірі, бо я дуже часто бачив, як рішення не приймаються такі, які потрібні країні, завдяки тому, що частина, значна частина депутатів працювали на камери. Це було завжди, але тепер, коли оці два місяці активної роботи конкурсної комісії, я не втомлююсь кожен день дякувати народним депутатам за одну лише норму, яку вони передбачили в законі про Національне антикорупційне бюро. Те, що засідання конкурсної комісії мають проводитися в живому мовленні. І ми працювали в прямому ефірі. Нам це було дуже важко, це було незручно. Але завдяки цьому, я впевнений, кожен тепер може можливість просто зробити свої висновки, а не лише за от ходом нашої роботи, а щодо наших аргументів, мотивацій, нашого рішення. Так, 176 претендентів. З них 70 ми відсіяли на етапі розгляду документів, бо вони не відповідали вимогам закону з формальних причин. Деякі з них опротестовувалися, але я ще не знаю судового позову, хоча, можливо, це є. 106 претендентів ми запросили на співбесіди. 21-го повторно. І з 21-го претендента ми проголосували за спрямовування 4 з них
тих, які отримали 5 і більше голосів від 9 членів конкурсної комісії, спрямували їх на спеціальну перевірку. Троє пройшли спеціальну перевірку. Ми як конкурсна комісія... А в чому заключалася ця спеціальна перевірка? В чому заключається ця спеціальна перевірка? Є законодавство чинне України, і закон про очищення влади, і законодавство, яке передбачає тих, хто призначається на високі посадові, на високі посади, вони мають перейти перевірку відповідними органами, починаючи від податкової, прокуратури, СБУ. Це і вивчення їх документів, їх аналіз. Ну, можливо, у СБУ є такі відомості, ну, скажімо так, оперативні. Але, ви знаєте, за законом, кожен громадянин України, який, скажімо так, проходив спецперевірку і йому довели, що він її не пройшов, він має можливість оскаржити це на суді. Я думаю, що пан Варичев це буде робити, принаймні я таке чув від нього на одному з ефірів. Отже, троє претендентів – це пан Чумак, пан Ситник і пан Сірий, яких ми вже розглядали на останньому етапі. Ви пам'ятаєте ті дискусії, ми все проводили не лише в прямому ефірі, але перед остаточним голосуванням кожен з членів конкурсної комісії, він висловився з принципових таких позицій, як він себе буде вести при остаточному голосуванні. Ми висказали всі свої мотивації і такого, знаєте, принципіально такого філософічного характеру і персонального в тому числі. Скажу так, що багато хто сподівався, що це буде пан Чумак. Але те, що пан Чумак не отримав більшість голосів, це аж ніяк не говорить про те, що він, скажімо, ми його оцінили недостатньо, або те, що він програв іншим. Просто ми дуже довго вагалися між собою, і про це я особисто говорив це під час засідання, і це є в ефірі. Я говорю про те, що нам, можливо, треба вийти з таких, знаєте, звичних для нас стереотипів, параметрів, з якими ми підходимо до людей, що треба знаходити молодих, або якщо немає молодих, то хоча б нових людей, бо суспільство настільки покладає очікування великі на цю структуру, що як тільки ми би обрали людину, яка достатньо відома і, можливо, і контроверсійно відома, то з нашої точки зору ми би не виправдали очікування тих, хто, і це теж було на Майдані, всі ж хочуть нових людей. З нашої точки зору Ситник і Сірий відповідали от таким нашим підходом. Але не зважаючи на це, я вже сьогодні читаю в різних джерелах, на різних джерелах, і в тому числі в соціальних сетях, я вже завершую, я читаю зауваження, докери і десь і звинувачення на адресу конкурсної комісії. Один з народних депутатів прямо пише про те, як це ви могли, обрати людину, яка працювала в правоохоронній системі попередніх часів, коли там влада була злочинна і таке інше. І ваш ответ. Так, вибачайте, а що ви записали в законі? Ви поставили такі параметри, що людина має знати, тобто сфера правознавства, 10 років відповідного стажу, 5 років керівного стажу, і що ви хотіли? Я особисто думав би, я про це теж публічно говорив раніше, і на цьому закінчую, щодо голови Національного антикорупційного бюро, можливо, деякі вимоги, які потребують правознавців, і в тому числі прокурорських робітників і інших податківців, можливо, що до посади голови це було не на першому місці. Це могли б міг бути і гуманітарій якийсь, свій наш Гавел, або свій наш Маринович. Це могла б і така людина, але закон нам цього не дозволяв. Ясно. Вопрос є у Вадима Карасюка. От ви говорили про те, що у Майдана був запит і є запит на нових. Ну, Чумак якраз і приймав участь в Майдані, і він там відігравав серйозну роль. Це перше. Ну, він там був на Майдані, нічого. І дійсно відігравав. По-друге, розумієте, тут виходить так, що конкурс і процедура націлена на те, щоб обрати кращого, достойного. А у вас, що краще новий, а не кращий, а не достойний. Розумієте, от ви особисто задоволені таким вибором? Ви вважаєте, що цей вибор найбільш кращий, найбільш достойний? Ну, хоча б стрійці.
фіналістів або деякі взагалі наші, когорти? Деякі наші колеги, це теж було публічно, ви про це знаєте, зокрема пан Зісельс, вони виходили з того, що ми маємо просто продовжити конкурс, що ми не зможемо з цих людей, яких ми розглянули, знайти, як ви сказали, достойні, найкращу, скажімо так, кандидатуру. Але те, що ми вирішили більшістю голосів, ми вважали, що, скажімо, знаєте, ніхто не знає, хто найкращий. Ситуація показує. От кримська ситуація показала, що всі найкращі, хто був в державі, то майже всі вони опинилися зрадниками. Я говорю так, як воно є. Всі наші генерали там, які в Криму були, і все таке інше. Але ж вони були найкращі. Бо ціла система їх... були найкращі. В цій ситуації, я говорю про це, я відповідаю на ваше запитання, не хочу від нього уходити. Я сам сказав про те, що у мене особисто, як одного з 9 членів комісії, не було такого кандидата, щоб я одразу сказав, о, оця зірка, яка зараз висвітлить все, і тьма зникне. Мене такої людини не було. Але ще раз хочу сказати, це не значить про те, що ані Ситник, ані Сірий не були такими людьми. Зараз вже схвалений Ситник на цю посаду. Але не тільки від нього залежить. Дуже багато залежатиме від нас, від цих. Я вчора в одному із інтерв'ю сказав, коли мене черговий раз запитали, а чи ви впевнені, що в нього все вийде? Я сказав, слухайте, а чому ви всі чекаєте лише від нього? А що в нас до антикорупційного бюро? У нас немає жодного закону, та в нас в кожному міністерстві відомстві є цілі структури, які мають боротися з корупцією. Звиніть, що я вас перебиваю, господин Чуварик. Но у мене, і, наверное, у мене одного визникає вот какой вопрос. Не случится ли так, что Национальное антикоррупционное бюро не оправдает возлагаемых на него надежд? Понимаете, но ведь есть же, в конце концов, и другие правоохранительные органы, которые могли бы бороться с коррупцией. Прокуратура, МВД, СБУ, суды, наконец. Можно ли бороться успешно с коррупцией, когда мы имеем такое качество правосудия в Украине, как сейчас? Ответ после рекламы.